Пане Микола, от якраз провів пан Олександр таку аналогію, що це фактично схоже на дії терористичної організації Ісламської держави, так, ІГІЛу. Але хто може бути тотожним, схожим на ІГІЛ в збройних формуваннях Російської Федерації найбільше? Ну, ми говоримо про взагалі терористичну суть збройних формувань Російської Федерації, особливо цих передових частин. Це, зрозуміло, вагнерівці, це кадировці. От вони якраз цим методом користуються в цілому. Це їх метод діяльності. Як ми говоримо, це от відверто такий, як ото говорить та російською мовою, аскал агресора. От він конкретний. В конкретних проявах він дикий. Тому що цей період навіть було не середньовіччя, а дикого періоду, коли голову відрубували там і носили їх там. То просто абсурд. Наскільки опустилося російське суспільство, наскільки частина в них людей вже деградувала, але саме головне, вони втягнулися в кров, а ця кров їх спонукає до скоєння чогось такого надзвичайного. Вони вбивали, гвалтували, а дійсно треба було ще далі йти. І от якраз кров тягує. Я знаю, от спецназ сам служив. От коли розпочинаються такі дії, от з боку агресора, вони все гірше, гірше, гірше. І якраз треба показати свою силу, свою лють, свою, це, так сказати, агресивну модель уже в якихось надзвичайних діях. Уже нижче опуститься неможливо. З одного боку, дійсно, це залякування і своїх, щоб не здавалися, тому що думають, що тут має бути точно так же поступати. З іншого боку, нас залякати в деякій мірі, щоб не було, так сказати, якихось нюансів. Ну і з третього боку, це показати, що ми в одній лодці. От, навіть тих своїх, кажуть, ага, ви кров'ю все, так сказати, вже втягнуті, і вже у вас виходу немає. Ви фактично будете відповідати за всі злочини на рівні з нами. Тобто і це ще варіант діє корпоративно, щоб не здавалися, наприклад, ті ж вагнерівці. Частина здалося, частина тікали, а тут уже перспектив немає. От показали от таку склад злочину, а ви всі в цій організації, ви всі це скоюєте, це. Ви будете відповідати мінімум, або вас точно так же українці будуть знищувати, тому що іншого формату немає, або безпосередньо на полі бою, або як попадете в полон, то вам шансу нема там вижити. От, або умовно було діяти спецназ України, який вас буде шукати кругом. Це ще один момент, як Масад колись вже проводив ці операції, це ще перспектива, вона ще може бути. Але ми діємо в правовому полі, а вони діють в дикому полі. І тому в даний момент ці моменти насаджуються на суспільство. І всьому світу показують, що вони великі, вони безкарні ще одна складова. Ну, зрозуміло, що в них є потужне прикриття, не тільки Пригожин. Це фактично добре сам Путін і навіть його оточення. Говорячи про знищення української нації, повністю знищення, вони ініціюють такі методи. Як знищують? Убивають, стріляють, ріжуть, відрізають голови, іншого формату немає. Оце суть режиму. Вона ось проявилася в конкретному прояві. А як думаєте, на якому етапі бойових дій, з точки зору там операційного, так, операційної картини, можна вмикати от саме такі методи, я маю на увазі такі ПСО, вкидування такі? Це про щось може говорити? А етап, коли вони програють? Коли дійсно є перспектива і не тільки, так сказати, захоплення їх, а коли є перспектива наступальних операцій, коли ми їх будемо реально вже нищити, захоплювати, їм треба якимось чином сформувати ту позицію отої поруки, яка б дійсно давала як останній шанс. Їх направляють на поле бою, сьогодні в Бахмут, ті ж вагнерівці, вперед. От, вас альтернатив немає, в Африку ви не поїдете, от, якщо не виконати це завдання. А завдання ставить не тільки Пригожин, а персонально ставить Путін. Конкретно по Бахмуту він чітко приймає звіт зранку, що сталося за ніч, і вечором. Це для нього вже інтерего, це його момент істини. Він 15 разів давав терміни захопити. А вагнерівці – це ті виконавці. А виконавці – такі, які показують свої відео.